На Луганщині триває процес підрахунку голосів. За даними ЦВК, станом на 18 годину по 11 виборчих округах краю опрацьовано вже понад 60% протоколів. Головний ітог виборів Верховної Ради України 7-го созива, о котором можна з уверенністю сказати, вибори состоялись. Вибори состоялись. І второй важний вивод – однозначно, несомненную победу на этих выборах одерживает партия регионов Украины. И, безусловно, это касается и Луганской области также. За попередніми результатами, партія регіонів на Луганщині отримала понад 57% голосів. Компартія впевнено займає другу позицію. Станом на 15-ту у особистому заліку комуністів понад 24% симпатій виборців. Підтримку земляці Наталі Королевській Луганщина не надала. Партія «Україна вперед» отримала менше 2% голосів. Луганські посадовці наголошують на тому, що день волевиявлення пройшов спокійно. А от ніч перед виборами була напруженою. За словами першого заступника голови Луганської облдержадміністрації Едуарда Лазовського, кандидати від опозиції з останніх можливостей намагались змінити розклад політичних сил. Серед виборців поширювали листівки щодо смерті Юлія Йофе та зняття з перегонів Володимира Чуба. Утім, попри провокацію, за попередніми даними, ці кандидати все ж отримали найбільшу підтримку виборців. Загалом же з 11 мажоритарних округів в 9 перемагають висуванці партії регіонів. Едуард Лазовський наголошує, порушень на Луганщині зафіксовано майже не було. Це ж підтвердили і міжнародні спостерігачі. Найбільший же організаційний провал – істотна затримка початку виборчого процесу у Тимошиному і Солідарному, що на Білокуракінщині. Там дільниці відкрились тільки о півдні. Через помилку членів комісії штамп з позначкою «Вибув» замість партії «Собор» був поставлений Всеукраїнському об'єднанню «Свобода». Зіпсовані бюлетені довелось замінити. В день виборів також не було суттєвих нарушень избирательного законодавства. Були попытки віддільних людей, представляющих оппозиционные силы, агитировать прямо на избирательных участках или на подступах к ним. Эти попытки пресекались работниками правоохранительных органов. И, в общем-то, выборы прошли спокойно. Тим не менш, попри спокій, в день голосування нині правоохоронцями Луганщини за нехтування виборчим та кримінальним законодавством вже порушено низку карних справ. Вікторія Чекунова, Петро Ковальов, «Події».